що він тебе завжди буде любити. Любив, цілував, казав його буду. Так, голубе, цілував. Голубе, цілував. Так щиро, потучі, з коня. Потучі? То він, Боже, Боже. То би знала, Тоня, котре найкраще милує, то найбільше зрадження. Як цілує тебе, то його серце вже з тобою прощається. Котрі так не робили. О, мамо, о, збожеволію я, не маю терпіти. Ні, доньці, не збожеволюєш. І я не збожеволила. Як ото не тільки він, а всі відцуралися, викинули, мов звірюку в ліс з-поміж себе, дитину забрали. Не згорієш, а я сьогодні живу. Не збожеволила. Сама на цім світі, на цілу гору, на цілий ліс, а все через милування не здуріла. Гай, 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 не здуріш. А я з божеволію, нема сил терпіти. Що мені робити, о мамо? Я піду до нього і сама спитаю. Розвідуюсь, чи правда? Хто це тобі казав? Звідки ти все знаєш? Та я хто? Старий циган, якого я в лісі зустріла, коли до тебе йшла. А він звідки знав? Молода його розповіла йому, сама все. Цить до них, цить. Я піду до них, розвідуюсь, все донесу тобі. Коли це правда, добра не буде ні їй, ні йому. В неділю рано зілля копала, у понеділок потолокала, у вівторок зілля я це зварила, а у середу Гриця отруїла. Ти мого сина отруїла, ти! Ти! Так.